На одному із загальновійськових полігонів в районі проведення операції об'єднаних сил розрахунками переносного протитанкового ракетного комплексу «Джевелін» відбулося практичне виконання стрільб по броньованим об'єктам. Комплексу велася по умовній цілі танкова копія, який знаходиться понад 1,5 кілометра. Крім того, було визначено ефективність ведення вогню ПТРК «Джевелін» у зимових погодних умовах, сильному вітрі та низькій температурі повітря. Завдання було виконано успішно, ціль умовного противника було знищено. Попадание.